Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми починаємо програму «Про головне в деталях». І сьогодні в нашій студії буде дуже багато цікавих гостей. Зокрема, о 18:10 я запрошую вас до інтерактивного спілкування з Юрієм Юзичем. Це головний експерт реанімаційного пакету «Реформа», представник групи «Молодіжна політика». З ним будемо говорити про законодавчі ініціативи, розбудову молодіжних центрів та розподіл грантів для амбітної молоді. Нагадаю, початок о 18:10, а телефон нашої студії 556019. Тож телефонуйте. Телефонуйте також о 19:15. У нас теж будуть цікаві гості. Це ми чекаємо на Сергія Полубодька, засновника свята ковалів Івано-Франківського, коваля Ярослава Паньківа та гончара Віталія Владковського. З ними поговоримо про розвиток, про нові проекти, про розвиток народних ремесел в нашій області та Івано-Франківську, зокрема. Тож телефонуйте і долучайтеся до розмови. А поки що я представляю наших гостів в цій частині програми. Це Дар'я Кухарчук, заступник начальника відділу взаємодії зі ЗМІ та книговидавництва управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Пані Дар'я, вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. І вітаю вас із вдалим проведенням форуму, скажімо так, форуму і презентації книговидання, яке відбувалося в Івано-Франківську 9-10 листопада. Чи все вдалося, що ви запланували? Тому що відгуків багато позитивних і багато гостей було. Навіть міністр культури був гостем цього форуму. Однак, ви як організатор, що можете відзначити? Дякую дуже за запитання. Дійсно, дуже приємно. Цього року у нас, як ніколи, форум, як на мою думку, вдався. Наше управління, управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації є організатором цього книжкового форуму. Якщо можна, я трошечки розкажу про історію його створення. Значить, ідея фестивалю сторінками української книги виникла у нас у 2014 році, оскільки в області діє регіональна цільова програма підтримки книговидання, і її завданням є не тільки підтримка друку, випуску творів місцевих письменників, науковців, поетів, а також і заходи з популяризації читання, з популяризації української книги. І тому ми вирішили до Дня писемності та мови започаткувати проведення такого фестивалю сторінками української книги. Ну і принагідно, оскільки кожен рік у нас чи в області, чи в державі відбуваються якісь пам'ятні знаменні дати, ми присвячували ці наші книжкові форуми до цих дат. Ну так, зокрема, така коротенька довідочка: у 2014 році відзначали 200-річчя Шевченка, і у нас наш книжковий фестиваль був присвячений цій даті. У 2015-му пам'ять митрополита Андрея Шептицького, у 2016-му ми визначали в області рік Івана Франка. Ну і ось у цьому році у нас ми відзначали 75-ту річницю створення Української повстанської армії, а також гасло нашого цьогорічного фестивалю – це «Читаємо українське, читаємо українською». При підготовці до нашого книжкового форуму, ну вже, оскільки є певна тяглість, є вже, можна сказати, історія проведення цього книжкового фестивалю, все-таки вже в четверте, тому ми пропрацьовували питання і як і учасників, щоб залучити до нашого форуму не тільки наших місцевих видавців, наші видавництва, наші книготоргівельні підприємства, а й гостей з інших областей, інші видавництва, які би могли демонструвати нашим жителям Прикарпаття, гостям нашого міста ті книжкові новинки, які з року в рік, ну, можна так сказати, прогресивно видаються в нашій державі. І тому хотілося, ну, якось так неординарно його розпочати. Знову ж таки, це не є напрацювання суто нашого управління. Ми працюємо у тісній співпраці з громадськими організаціями, з письменницькою організацією, з громадськими діячами. І виникла така ідея розпочати наше свято з дефіле української книги. Спершу було таке трошечки побоювання, що, можливо, нас, ну, неправильно зрозуміють, оскільки книги будуть демонструвати молоді дівчата в українських строях, але оскільки подумали, все-таки українська Мадонна, українська книжка, українське слово, українська музика. І як показала практика, ну, от під час відкриття воно нам, ну, на правду вдалося, і всі відзначили таку
свіжість, новизну у відкритті нашому. Так само дуже позитивне таке враження, можна сказати, сильне, емоційне таке враження справила театралізована вистава «Зродились ми великої години» до 75-ї річниці УПА. Її нам представили актори нашого обласного музично-драматичного театру та нового театру. Це було так дуже, дуже проникливо, дуже... дуже емоційно. І вписалося дуже так в канву нашого літературного форуму. Власне. З відгуків відвідувачів всі казали, що дуже гарно. Єдина, можливо, така незручність для людей, що це відбувалося четвер-п'ятницю, робочий день, а хотілося відвідати заходи. Зрозуміло, що цей захід, він приурочений Дню писемності і мови 9 листопада, але, можливо, оскільки він буде традиційним, я так сподіваюся, що він буде традиційним, можливо, чи розглядається плани десь перенести його на вихідні? Ні, тоді би, можливо, і в обласний центр завітали з інших з районів люди відвідати цей захід. Будемо над цим працювати. Так, практика показує, відвідувачів немало було, але все-таки, власне, це, що є робочий день, взагалі світловий день короткий, і, можливо, якби це відбувалося десь, принагідно, в вихідні дні або під час якогось такого святкування більш масштабного, можливо, і людям було б зручніше відвідати наш форум. Тому над цим працюємо, будемо думати, можливо, на наступний рік, так як ви кажете, виберемо або вихідні дні, або приурочимо, можливо, до прикладу, до дня святкування Дня міста, чи там Карпатського простору, фестивалю. Це буде в перспективі, і, як показує практика, над цим варто попрацювати, як ви кажете. Так. Було представлено багато книг, виданих в Івано-Франківській області, саме за сприяння програми, цієї цільової програми підтримки книговидання. Розкажіть, будь ласка, про цю програму, скажімо так, на майбутнє, які плани, і зараз, напевно, триває конкурс, так? Ні, поки що конкурс не є. Щорічно ми оголошуємо конкурс на початку року. Обласна рада нам виділяє кошти на цю програму. Вона діє ця безпосередньо, що зараз. Вона започаткована 2016-й, розрахована 2016-2020 роки. І щорічно нам з обласного бюджету виділяється більше мільйона гривень на цю програму. Звичайно ж, я кажу, ці всі кошти не йдуть суто на друк книг, вони розраховані на інші заходи, але, зокрема, коли ми оголошуємо конкурс, відбувається він наступним чином. У нас розроблене положення про конкурс, положення про експертну раду, тобто є відповідні люди, які ми не одноосібно вирішуємо, які книги ми будемо друкувати. Значить, ми оголошуємо конкурс, подаються всі бажаючі на цей конкурс, а тоді розпочинається рутинна робота, і за результатами цього конкурсу, за результатами роботи експертної ради з питань книговидання при обласній державній адміністрації, до якої входять, до речі, відомі, більше 20 членів в експертній раді, там і у нас до складу ради входять і заслужені журналісти, і відомі письменники, і професори, і науковці, і посадовці, тобто і видавці. Намагаємося охопити всі галузі, пов'язані з книговиданням, і прийняти об'єктивні рішення щодо тих книг, які будуть видаватися, чи друкуватися, чи закуповуватися за державний кошт. Яка подальша доля цих книг? Теж, напевно, прописано, тобто куди вони йдуть, чи в бібліотеки, чи в книгарні? Так, згідно положення про експертну раду, значить 80% від тиражу книг, які видаються, безоплатно ми передаємо в бібліотечні заклади області. 15% передаються автору для того, щоб він мав змогу здійснити презентацію, розповісти всім про свою роботу, яка вийшла. Ось, а решту, те, що залишається, значить, до нас звертаються громадські організації, культурологічні, і ми передаємо ці книги для нагородження, там, до прикладу, діток під час святкувань, чи для здійснення статутної діяльності тих чи інших організацій. Так що вони, як то кажуть, розходяться між людьми, і, як правило, великий на них попит. От цікаві вони. Про що могли бачити і люди під час дефіле? Повертаючись до виставки презентації сторінками української книги, хочу запитати, можливо, ваші враження як відвідувача, які, можливо, книжки найбільше зараз цікавить публіку, де були найбільш резонансні презентації, адже були також представники з різних областей, які приїжджали. От, можливо, як наша література видана Івано-Франківську, як вона конкурентно виглядала на фоні цих інших? По-перше, так, на виставці були представлені видавництва як наші, з нашої області, це місто НВ, Лілея НВ, Дискурсус,
це село Брусторів Косівського району, Писаний камінь з міста Косів. Так само були і видавництва, до прикладу, Апріорі з міста Львів, Джура з Тернополя, навчальна книга з Тернополя, Карпатська вежа з Мукачева. І кожен представляв ту свою друковану продукцію, яку вони видавали, ну, книжкові новинки, скажімо так. Ну, і дуже відрадно, що наші видавництва, наші видання нічим не поступаються, інколи навіть і викликають таке, ну, навіть більше зацікавлення, ніж будь-які інші. Ну, до прикладу, що щодо нашої програми, у нас презентації відбувалися в галереї «Арт Намур» у «Бастіоні» при переповненому залі і в режимі нон-стоп. Можливо, дехто з учасників презентації навіть і не встигав сказати все те, що хотів, тому що заплановано одні за одними і постійно відбувались презентації. Дуже такий широкий резонанс викликали, дуже зацікавлення. Це книги професора Романа Горака. Він як про Івана Франка біографію виклав своє бачення, так і наша відома землячка Ірина Вільде з Коломиї, вийшла його нова книжка «Кинути каменем. Есеї про Ірину Вільде». Так само, ну, відомий Мирослав Дочинець, він всім завжди цікавий і дуже такий популярний автор. І дуже така жвава дискусія не тільки про його творчість, а і взагалі про стан книговидання в державі, про долю української книжки. Про це йшлося під час цих презентацій дуже так жваво. Другий день презентації у нас наш відомий журналіст прикарпатський, це Парипа Петро. Він видав таку масштабну таку книжку «Великі українці без масок». На жаль, я не взяла, але всі бажаючі можуть, вона вже поступила в бібліотечні заклади, можуть подивитися, ознайомитися з цією книжкою, де зібраний матеріал про майже 1000 відомих українців, починаючи від княжої доби до наших сучасників. Вона дуже цікаво опрацьована і подана, власне, такі цікаві факти, не просто автобіографічні, а, власне, щось таке, що властиво тільки тій чи іншій людині, дуже таке резонансне. Ну, як завжди, вдячні глядачі – це діти. І от другий день нашого фестивалю починався з презентації дитячих книжок і дитячої вікторини «Указки на гостинах». Воно при переповненому залі дуже така цікава. Взагалі дітки знають свято української мови, шанують мову, читають українські віршики. І принагідно ми їм презентували наш всеукраїнський журнал «Дзвіночок», який кращим визнаний в минулому році дитячим виданням. Я дякую вам за інформацію, те, що звертали нашу студію. На жаль, час ефіру обмежений. Ми змушені прощатися до 18:10 з нашими глядачами. Нагадаю, що варто, є що почитати, заходьте в бібліотеки, заходьте в книгарні. Українська книга жива, українська книга розвивається. І будемо сподіватися, що фестиваль відбудеться в Івано-Франківську ще в більших масштабах наступного року. Чекаємо наступного року. Дякую, до побачення.